Раненый? Да. Жу. Ранение, ранение! Жу, турникет! Турникет сюда! Ти ж оттуда забіг. Охоронці порядку негайно оцінили ризики ситуації та обстановку, надали військовому домедичну допомогу для зупинення кровотечі. Все, не бойся. Давайте нюхача я. Не переживай. Зараз приніцю довезу. Саня, я готов, машину готов. І один же ж не б'є, ти ж розумієш, зараз ще буде. Давай. Быстро в машину грузим! Быстрее! Саня, на эту сторону! Ничего! Поехали! Зажимай! Придавлю рукой! Зажимай! Все. Держим! Не втрачаючи часу, патрульні на службовому автомобілі доставили пораненого до міської лікарні Костянтинівки та дорогою контролювали його стан, не давали знепритомнити. На цей час його життю та здоров'ю нічого не загрожує. В лікарні чоловік подякував патрульним за врятоване життя та оперативну допомогу.